теперішній час всі заходи пройшли спокійно, ніяких провокацій не допущено. Всі ці інформаційні, так сказати, качки, які звучали напередодні, що у Львові можливі якісь провокативні дії, вони не підтвердились. Ви бачите, що у нас все відбулося тихо, спокійно, без порушень громадського порядку. В цілому задіяли на час проведення цих заходів в області 2,5 тисячі особового складу. І плюс ми, звичайно, маємо відповідні резерви на випадок чого, щоб були відповідні реагування на повідомлення громадян про можливі якісь порушення громадського спокою та інше. Якщо в цілому отака кількість людей не задіяна, то що ми теж передбачаємо всі можливі варіанти, щоб убезпечити громадян від небезпеки. Здійснювали огляд речей особистих людей, які вони самі представляли нам таку можливість, ми зверталися, прохання. Нічого, все тихо, все спокійно.